народів світу голосами дітей. Перська народна казка «Старенька». Слова автора читає Софія Бібік, 14 років. «Старенька» Мар'ям Джон Давлатова, 13 років. «Коробчик» Амір Мамутов, 8 років. «Віслюк» Амран Бурхан, 13 років. «Курка» Євгенія Ярчевська, 13 років. «Собака» Альона Наталенко, 10 років. Було так чи не було, а жила собі старенька жіночка. Будинок у неї був завбільшки сита, кімната з тарілку і кущ жиди з мітлу. Одного пізнього вечора хтось постукав у двері. Старенька відчинила і побачила Горобця. Він їй і каже: «Шабба хаєр, доброї ночі, старенька. Ніч така холодна, дме вітер, а мені ніде переночувати. Пусти мене до себе в будинок. Вранці, як тільки вигляне сонце, я полечу». Шкода стало старенький Горобця. «Добре, Горобчику, сідай на кущ джиди і спи собі». Не встигла старенька й очей зімкнути, як знову хтось постукав. Пішла вона до дверей, відчинила, бачить, стоїть віслюк. «Шабба хаєр, модер калон, доброї ночі, бабусю. Ніч така холодна, дме вітер, а мені ніде і поспати спокійно. Дозволь мені залишитися, а вранці до першої молитви я покину твій дім». Шкода стало старенький віслюка. «Добре, віслюче, іди в будинок і влаштовуйся десь у куточку». Тільки-но уляглися, знову хтось стукає. Відчинила старенька двері і побачила курку. «Доброї ночі, бабусенько. Дме вітер, ніч холодна, а мені нікуди подітись. Пусти мене до себе переночувати. Вранці, як тільки заспівають півні, я піду». «Добре, курко, прилаштуйся десь у дворі». Але тут знову у двері постукали. Старенька взяла свічку, відчинила двері і побачила собаку. «Шабба хаєр, доброї ночі, бабуленько. Дме вітер, ніч холодна, а в мене немає де поспати. Пусти мене до себе. Коли встане сонце, я піду». Шкода стало старенькій собаки. Поклала вона її поруч з віслюком. Прокинулася вранці бабуся від галасу гостей. Підійшла до Горобця і каже: «Ну, ставай, Горобчику, іди геть, вже ранок». «Навіщо ж мені йти? Я буду радісно свірінькати тобі, поїдати шкідливих гусениць, згори сповіщати про небезпеку». «Ну, гаразд, залишайся». Погодилася бабуся і підійшла до віслюка. «Віслюче, вставайте, йди, вже ранок». «Навіщо ж мені йти? Я можу ревіти на твою честь, носити важкі речі». «Ну добре, і ти залишайся», промовила старенька і підійшла до курки. «Вставай, курко, пора йти, вже ранок».
А я буду квохчати заради тебе, нести тобі великі яйця. Навіщо ж мені йти? Ну і ти залишайся, відповіла старенька і нарешті підійшла до собаки. Ставай, собако, та йди, вже ясно на дворі. Навіщо ж мені йти? Я буду гавкати тобі, хапати злодіїв, захищати тебе. Добре, можеш і ти залишатися. Так і залишилися всі, стали жити дружно та допомагати старенькій по господарству. А добре там живеться, де гуртом сіється і жнеться.